всіх, ми в кіноклубі «Нова Україна» і сьогодні будемо говорити про Олександра Панасовича Потебню, відомого філософа слова, якого називають мовою, філолога, педагога, науковця, ну дійсно титана науки, але, на жаль, дуже мало людей про нього знають. І оця відома фраза, забушка, яку вже всі затаскали, що у Харкові було 3 генія, в кожному столітті по одному, в 18 столітті Сковорода, в 19-му Потебня і в 20-му Шевельов, вона абсолютно справедлива. Якщо про першого, про Григорія Савича ми будемо згадувати, як, власне, і про Юрія Володимировича Шевельова протягом грудня, це дати, а про Потебню дуже мало. І, до речі, 29 листопада 130 років з дня його смерті, це такий за старим стилем. І ні фахівців майже немає, бо дуже складна тема. І якось про нього забували, хоча після Шевченка він є прапором українства насправді. І якщо Франко там це в поетичній, якесь літературній формі зробив, якщо Драгоманов в історичному такому напрямку, то Потебня філології. Власне, він довів там існування української мови, починаючи там майже з 11 століття. Але дуже багато він зробив як педагог. Сьогодні ми будемо говорити про нього як про людину, як про громадянина. Трагічна абсолютно доля, як на мене, цієї людини. І вона ділиться, і про це говорить Шевельов, на 2 етапи. От 63-й рік, 1863-й, це польське повстання. То, власне, тоді, коли від Росії почали спробувати відколотися частини, 3 брата гине в цьому повстанні, всі 3, які були. І одразу цей Валуєвський указ, який забороняє українську мову, він повертається з відрядження через Львів, а там австрійська влада його бере і каже, що він російський шпигун. Його майже арештували, але він все ж таки поїхав назад в Російську імперію, їде одразу в Петербург, приїздить туди, а там в газетах пишуть, що він австрійський шпигун. Тобто навпаки. Він хоче зустрітися з Рєзневським, він не може, він швидко покидає Петербург, приїздить в Харків, а тут його на допити. І коли він читав лекції, сидів цензор, і постійно його пресували. Це його зламало насправді, за великим рахунком. І всі говорять, що це 2 різні людини. Він почав займатися вже так дуже потужно наукою, така наукова фортеця стала в його житті. Але зробив феноменальні речі. Інститут мовознавства імені Потебні в Україні є при Академії наук. Цікаво у нього було особисте життя, ми про це теж поговоримо, бо в 35 років він одружується, причому жінка його, вона уходить від іншого. Такий був поміщик з прізвищем Зеленський. І Марія Францівна залишається з ним на все життя. Причому цей Зеленський, він не віддає, мало того, що він не віддає їй сина, він не дає їй розлучення. Тобто вона йде до Потебні, кидаючи все це, але на все життя лишається. І потім наприкінці спалює все, що якісь там речі. Ми мало що знаємо із того, що ще не все надруковано Потебні, незважаючи на те, що пройшло дуже багато років. Трагічна доля, дуже цікава, але ми сьогодні говоримо про громадянина, про педагога, про вченого з світовим ім'ям. У нас Михайло Михайлович Красиков, я думаю, ми почнемо. Ми зараз потім покажемо друге відео, почнемо вже з біографічних речей, з того, що підготував наш шановний Михайло Михайлович. Давайте, мікрофон. Я, чесно кажучи, не знаю, що буде показувати Володя, бо я не встиг подивитися. Але трошечки про Потебню і образ Потебні, і трошки особистого. Я поступив у 1976 році на філфак Харківського університету, який зараз носить ім'я Каразіна, і ми тоді знаходилися в історичній будівлі. Страшенно шкода, що її якраз під час мого навчання віддали місту. Це Гоголя-7. А це колишня знаменита третя гімназія, в якій, до речі, Шевельов і навчався. А крім нього, там ще купа визначних людей. От я ніяк не знайду часу написати от про цей сюжет. І ніхто, до речі, теж не написав поки що. І нам, на жаль, коли ми там вчилися, жоден викладач не розповідав. Те, що була гімназія, ми і так знали, не від викладачів. А от що там така історія, стільки філологів, причетні до цієї будівлі, де був філфак, от про це, мабуть, вони і не знали, чесно кажучи. Так от, у нас була велика, найбільша аудиторія на першому поверсі, і біля неї був портрет. Ну, цей портрет, ну, власне, ось цей портрет. І там не було жодного підпису. І, звісно, студенти, ну, робили свої припущення, хто це міг би бути. Ну, і всі вони були, звісно, неправильні. Хоча ім'я Потебні ми почули ледь не на перших курсах, бо нам читали вступ до слов'янської філології, вступ був до спеціальності, де йшлося і про літературознавство, і про мовознавство, і, звісно, викладачі там ну, не могли просто обійти це прізвище. Але ми не асоціювали цей портрет з тим Потебнею, бо ми розуміли, що це ну, якийсь такий дуже солідний вчений, що він працював, це нам сказали, в Харківському університеті, але, так мовити, ну, ми не відчували його, так мовити, близьким собі. І це я кажу про найкращих студентів, які ну, про щось думали, крім того, щоб здати черговий предмет. І ну, не пам'ятаю, скільки пройшло років, але так, ну, мабуть, ну, може, не так багато і пройшло, бо я все-таки став читати якісь більш-менш серйозні книжки, ну і там, власне, побачив цей портрет і дізнався, що це Олександр Панасович. І от тоді, ну, вже, власне, самостійно, не від викладачів, я дійсно дізнався, що це був не просто визначний мовознавець, філолог взагалі, фольклорист, етнограф, а взагалі колосальна постать. І ну, так вийшло, що я був одним з укладачів такої книжки, вона є в інтернеті, це біобібліографія з історії Харківського університету. Причому я займався саме от дореволюційним періодом. Ну і, звісно, займаючись такою роботою, я переглядав купу книжок, і Потебня, спогади про Потебню зустрічалися там дуже часто. Ну і в межах цієї роботи були відрядження в Ленінград тоді, Москву. І от в Ленінграді, в Пушкінському домі, це Інститут російської літератури, я, гортаючи каталог рукописів, натрапив на листи Потебні. Мені зробили за копійки ксерокопії. Я приїхав з ними додому і абсолютно героїчно намагався це розшифрувати. Ну, більшу частину прочитав, розшифрував. Я не думав про ніяку публікацію, але те, що я прочитав, мене, чесно кажучи, вразило. Я ну, вже сьогодні знаю, що той лист до сестри, дружини Потебні, який сьогодні знають, це лист до Олени Штейн, який сьогодні знають абсолютно всі філологи, які хоч якось цікавляться славістикою, він же був, виявляється, опублікований у 1927 році. Але, знаєте, одна справа, коли ти читаєш ну, просто в книзі. А інша справа, коли ти з рукописів оцей жахливий почерк розбираєш, і до тебе доходять ці слова, ці думки. І ну, це був лист, який перевертав всі мої уявлення, ну, зокрема, на таку проблему, як рідна мова і інші мови, іноземні, зокрема. І для мене, я думаю, що і для вас є така аксіома, наприклад, що вчити іноземні мови треба, ну, якомога раніше. Ну, от у мене моя однокурсниця, вона взагалі-то російський філолог, а чоловік її виключно україномовний. І от вони домовилися буквально з першого дня народження дитини, що чоловік її не скаже йому жодного російського слова, да? Ну, а вона українського просто не знала, тому, звісно, вона російською з нею спілкувалася. Тобто у хлопця, ну, одночасно от дві ці мови, причому на доволі хорошому рівні, засвоювалося, так мовити, органічно. Знаю інші родини, де, наприклад, хтось з батьків вирішував взагалі не говорити рідною мовою, тобто українською чи російською, да, а звертався до дитини англійською, наприклад. Да. І ну, реально людина виростала двомовною. Ми знаємо приклади того ж Пушкіна, який йде взагалі всього дворянства, яке лепітало по-французьки з перших років свого життя. Ну і згадаємо, що пише Пушкін про Татьяну Ларину. Да? Пам'ятаєте, да? Вона по-русски плохо знала, романов наших не читала і з'яснялася з трудом на язикі своєму родному. Ну, нічого собі, Тетяна русскою душою, да? От, яка по-русски говорить, як перекладає, розумієте? І от тут от якраз і Потебня, здається, не пам'ятаю просто, він аналізує цю ситуацію з Тетяною чи ні, але мені одразу, коли я читав, от ще розбирав ці його каракулі, от це спало на думку. От, а чому ж так вийшло, що ну, для Пушкіна це певний парадокс також. І коли він писав про Тетяну, я думаю, що він думав про себе. Розумієте, да? Бо він теж людина, яка вихована була взагалі в французькій культурі, я б сказав, більше, ніж в російській, бо, ну, щастя, що в нього була та Аріна Радіоновна, да, своїми казками, да? От, а, ну, і дядька там, який потім його вже пораненого заносив, як ви знаєте, да? Після останньої дуелі. Так от, власне, не прийнято було в своєму колі, в свого середовища і з'яснятися, да, цією мовою. Тобто, дійсно, для Пушкіна це було таке певне, ну, такий певний подив стосовно себе. Да? А як так от я вийшов, от такий російський поет, от, як це в мене взагалі вийшло? Да? Тобто він сам над цим думав, от з таким вихованням, розумієте? Да? І дійсно, це є певний парадокс. І про що цей лист? Лист такий. Звернулася Олена Штейн до Потебні з питанням, а коли треба вчити, от вони там діточки, да, от з якого віку треба їх вчити? Да? Ну і, мабуть, вона чекала, що Потебня їй відповість, ну, чим раніше, тим краще. Да? Ну, логічно. Да? І Потебня їй пише, причому, знаєте, Потебня насправді над цією проблемою думав дуже багато протягом всього життя. І Юрій Шевельов зібрав дуже так старанно, ретельно, зібрав от всі ці його думки от на цю тему в такій чудовій книзі. Вона називається «Мова, національність, денаціоналізація». Книжка вийшла статті «Фрагменти» називається «Упорядкування вступна стаття Юрія Шевельова». Нью-Йорк, 1992 рік. Для мене ця книжка дуже дорога, тому що Юрій Володимирович, я з ним листувався, і він мені попросив, щоб Академія наук з Нью-Йорку мені надіслала цю книжку. Тому, на жаль, автографа нема, бо це без нього її пересилали, але це безпосередньо його подарунок такий. І коли він мені надіслав, ну ще в ті 90-ті роки, там, то я не знаю, чи була ця книжка в бібліотеці Короленко, ну, мабуть, в ЦНБ він передав, але от мене дивує, що досі ця книжка не перевидана. Вона є у інтернеті, тобто її можна почитати. Ну, звісно, молоді, більшість людей читає сьогодні в електронному вигляді, але ж таку книжку, вона сама вже факт історик, ви розумієте, да? Треба не просто перевидати один в один, а треба написати ще коментарі до от, тих коментарів Шевельова. Тобто тут вже є що осмислювати, розумієте? Ну от поки що цього нема, хоча насправді до цієї теми, зокрема, так званого націоналізму в розумінні Потебні і денаціоналізації, її торкалося багато вчених. І дослідники і іноземні, і українські, і з різних галузей, і мовознавці, і культурологи, психологи намагалися про це щось сказати. І все одно ще залишається купа питань. Так от, повернемось до цього листа до Олени Штейн. Він пише про те, що от, начебто, що сказати, що от треба навчати дітей якомога раніше іноземним мовам, це все одно, що сказати, що, цитую, «что весною растет крапива и лобода на борщ». Конечно, это правда, но тогда растет и многое другое, более нужное, чем лобода. Тобто діти взагалі легше вчаться всьому. Отак пише Потебня. Розумієте, да? І мовам в тому числі. Ну, а далі він пише от дуже цікаві абсолютно речі, які мене просто збентежили, от коли я вперше це прочитав. Він пише, що зовсім не про це треба думати батькам. От не про це, не про те, щоб вчити мови, а пише, що треба думати про те, ну, лист, звісно, російською мовою, «что будет после человеку нужнее, знание или многих языков, или что-либо другое. Это другое – ум, то, что слагает теорию, и характер, что нужно для практики». Тобто, він говорить, що знання мов – це ще взагалі не розвиток розуму, як ви розумієте, да? І тим більше характеру. І батьки повинні от про це думати. І далі теж він пише. «Вот все это невозможно без языка. Степень власти над языком есть, хотя не единственный, но наиболее важный указатель умственного развития и ребенка, и взрослого». І він пише, що оскільки ми не просто думаємо словами, да? Ну, переважно словами, хоча можна мислити, як ви розумієте, образами, живописними, музичними і так далі, він пише, що ми словами, цими, да? Ми не виражаємо тільки думку, ми її створюємо. І від того, власне, от яке ми слово добираємо, ну, от така буде наша думка. І звідси питання. Ну, Сковороду, до речі, Потебню, забігаючи наперед, можу сказати, що його деякі сучасні дослідники просто критикують і абсолютно з цим не погоджуються. Але він наполягає, що образ у нього такий. От якщо ви хочете навчити дитину музиці, да? то краще, мабуть, вчити грати не на 5 чи 10 інструментах, да, а на одному. І він зазначає, що дуже рідко, коли дуже гарний скрипаль, наприклад, ну, є ще там дуже гарним і піаністом. Ну, теоретично є такі можливі випадки, але він каже, що навіть коли інший інструмент бере той же скрипаль, да, то і то у нього проблеми, да, а тут переходити на інший. І знову ж таки є виключення. У мене подруга, яка грає там, ну, вона не в дитячому віці засвоїла це, ну, на, я знаю, там 20, можливо, інструментах, і на всьому грає достатньо професійно. Вона закінчила консерваторію, у світі гастролювала і так далі. І все це вміє ще й викладати. Але це скоріше винятки. І Потебня каже, що от кожна мова, ну, це як гра на іншому інструменті. Тобто той самий звук, ну, погодьтеся, да, можна відтворити по-іншому там на скрипці, на фортепіано, флейтою і так далі. І він пише просто, знаєте, з такою відвертістю про що? Про те, що, ну, от вчать дітей, да, тобто його позиція – вчити дитину треба одній мові і, зокрема, мови матері. Ну, і далі він пише, що з 10-11 лет для мальчиков из интеллигенции начинается идиотская школа, которая заставит его учиться одновременно именно 5 языкам. Предупреждать домашним обучением это дурачество похоже на то, как если бы ввиду того, что в классе придется сидеть в спёртом воздухе с 9 до полтретьего, заставить тоже проделать ребенка от 5 до 10 лет. Тобто уж точно до 10 років він за те, щоб ніяких інших мов дитина не засвоювала. І далі ще більш такі, ну, рішучі слова він пише. Здоровое изучение иностранных языков должно предприниматься или для целей практических, как торговые сношения, или для расширения пределов мысли. В раннем детстве эти цели не существуют. И иностранное слово, становясь рядом с отечественным, не прибавляет ничего к знанию, но как постороннее мертвое тело в организме замедляет и искажает деятельность этого организма. Поэтому я думаю, что когда психология доживет до лучшей поры, то в ней будет отдел, цитую, «болезни мысли в детском и зрелом возрасте, происходящие от неразумного многоязычия». Ну, от такі дивні абсолютно речі, розумієте, да? Тобто поліглот, ну, це трошки небезпечно з точки зору Потебні. Ну і далі він пише от про той феномен Пушкіна, да? Він пише, що доказательство от противного. Если бы обучение в детстве умению говорить на нескольких языках было так полезно, как думают наши дворяне, начиная с 18 века, то из такого воспоминания не выходило бы такое подавляющее количество дураков. Тобто всі вони вчилися, да, а вийшло дуже багато просто дурнів. Да? «Смотрите и казнитесь». Пушкин и тому подобное в детстве, говорившие на 2-3 языках, во-первых, выручены своей талантливостью, во-вторых, были Пушкиными только на одном языке, а никак даже не на 2. Из этого правила я знаю только мнимые исключения и... Коротше кажучи, він знову ж таки говорить про те, що, ну, так мовити, зайві ці мови, вони просто псують і характер людини, ну, і навіть розумові здібності. І знову ж таки, ну, от, коли нормальна людина, скажімо, таке читає, да, ну, і хочеться заперечити, да, Бо, ну, все-таки ми знаємо інші випадки. Ну, от я мав щастя, колись ще таким студентом, як хлопці мої сидять. Я, до речі, ну, Потебні б це не сподобалося, але от якраз у 76-му році я ходив на курси есперанто при Палаці культури вчителя, це тут от, були такі курси, і був доволі потужний такий курс есперантістів, і ну, десь рік я так займався, ну а потім попросили, ну, запропонували, точніше, нам поїхати в Київ на з'їзд есперантістів всієї України. І от нас там вітав Микола Лукаш. Микола Лукаш, ви знаєте, да? Це гордість Харкова, гордість України, і він знав, ну там за різними джерелами, скільки там 20 чи там більше мов. Ну, да, в різних джерелах, там по-різному. Але ж все це йому абсолютно якось не заважало. Хоча доля його, ну, була нелегкою, але то вже інша тема. Ну, інші є відомі поліглоти, у яких все нормально було з розумом і з характером. Да? От, я зараз доведу цю думку, можна? Да? Так от все-таки, чому Потебня наполягав на тому, що треба спочатку добре засвоїти власну мову, ну, материнську, як він казав, да? А вже потім вчити інші. Тут, насправді, дуже серйозне є теоретичне підґрунтя, про яке я скажу так, тільки побіжно, бо це дуже довго буде і суто філологічно, але Потебня був послідовником Вільгельма Гумбольдта. Це визначний був такий німецький вчений, який, зокрема, ну, придумав, скажімо так, свою теорію внутрішньої форми слова. І він вважав, що в кожному слові є, ну, крім звучання, да, крім просто значення, є ще внутрішня, от така втаємничена форма, і от вона насправді теж несе дуже важливу інформацію. І от для Потебні ці слова стали ключовими. І дуже простий приклад вам можу навести. Не впевнений, що він є у Потебні чи у Гумбольдта, але він дуже, ну, про це. Як у нас, ну, от нас називають вікна, ну, чи російською мовою там окна, да? І яка тут внутрішня форма от цього слова? А слово для Потебні – це художній твір. Тобто воно дорівнює, кожне слово – це насправді художній, маленький художній твір. Іноді геніальний. Да? Так от, вікно чи окно – це що таке? Це від якого слова? Око. Тобто, бачите, одразу який образ. Да? Вікна – це очі хати. Да? Вікна – це очі хати. От ми це не усвідомлюємо, так от просто в побуті, да? Ми над цим не замислюємося. Але, тим не менше, кожна слов'янська, скажімо так, людина, коли думає про вікно, то от вона собі і бачить, ну, таку хату, ну і там горять оці вікна, да? От. Ну, картину Куінджі можемо згадати, там, ну, чи Васильківського нашого, наприклад, да? Ну, щось таке. А тепер давайте згадаємо, як же буде вікно англійською, хлопці. Ну, як ви думаєте, це від якого слова? Вітер. Вітер, да? Тобто, є зоровий образ у англійців? Ну, вони теж, коли кажуть window, бачать оці, оту хатку, і там щось горить всередині. Ні, тобто в слові цього нема. Але у них, як ви бачите, така аудіальний образ. Да? Тобто вони чують, бо вікно, воно і захищає від вітра, тобто вітер сюди входить, да? І рипає там щось ставні. Да? Тобто ось оцей зв'язок. Да? Тобто цей народ дав, ну, ця мова, дала абсолютно інший образ. і так далі. Тут таких от прикладів я міг би наводити дуже багато, але ви розумієте, в чому сутність, да? Коли Потебня, у нього нема слова, здається, ментальність, але тут йдеться саме про ментальність. І коли ми хочемо, а треба, мабуть, ну це нормальна, здається, позиція громадянина, да? Треба стати спочатку, ну, тим, ким тебе народила мати, да? Ну, а вже потім ставати там громадянином Всесвіту, розумієте, да? Тобто треба спочатку засвоїти оті, ну, матриці своєї культури, да? І оті асоціації, які виникали у твоїх предків, розумієте, да? Закріпити в своїй свідомості, да? А не розпорошувати все це на тисячі, кілька різних сприйняттів. Це дуже коротко, от те, що... Я хочу, щоб ми подивилися відео. Насправді сам Потебня був поліглотом, знав санскрит, грецьку, українську і дуже багато. Це дуже дивно, бо Потебня знав купу мов, насправді. Але я хочу, щоб ми повернулися, власне, до його біографії. Кілька слів про нього взагалі, як він жив і що він зробив. Це Крапівницький університет, до речі, зробив таку подільну відеозарисовку, скажімо так. Давайте її подивимося. Бо вважають його російським. Росія привласнила Потебню, бо він писав тільки російською мовою. Жодного українського слова. Отчення він ніколи не зрікався, що підтверджують слова з автобіографічного листа. Обстоятельствами моей жизни условлено то, что при научных моих занятиях исходную точкою моею, иногда заметную, иногда незаметную для других, был малорусский язык и малорусская народная словесность. Если бы эта исходная точка и связанные с нею чувства не были мне даны, и если бы я вырос вне связи с преданием, то мне кажется, едва ли я стал бы заниматься наукою. З самої молодості Потебня переймався ключовими питаннями мовознавства, зв'язком процесу думання і мовлення, мовою слов'ян, балтійців, інноєвропейців та інших народностей. Народився восени 1835 року на хуторі Манів поблизу села Гаврилівка Роменського повіту Полтавської губернії. Тепер це Сумщина. Народився сам Сашко Потебня у родині українських аристократів. Ну, до речі, саме прізвище Потебня, сама ця загальна назва, зафіксована навіть у словнику словарі української мови, виданому у 1907-1909 роках, і його упорядником був Борис Грінченко. Так от, Потебня – це оці шкіряні боки сідла. І, очевидно, це також свідчить про українське походження самого Олександра Потебні. Також він говорить, що прагнення до науки, зокрема до вивчення мови, у нього спадкове, бо його батько хоч і був офіцером, але він знав кілька мов, дядько його знав кілька мов. В родині прекрасно співали українські пісні. Сам Олександр Потебня був від природи обдарований прекрасним голосом, і навіть із його уст українські народні пісні записував Микола Лукаш. Початкову освіту наш герой здобув у гімназії польського міста Радом. 1851 року Олександр Потебня вступає спочатку на юридичний факультет Харківського університету. Але через рік, захопившись українською культурою, зокрема українськими народними піснями, він переходить на історико-філологічний факультет і блискуче закінчує університет у 1856 році. Отримавши диплом, Потебня працював учителем російської мови у гімназії. 1861-го ад'юнктом Харківського університету з правом викладання історії російської мови. Ад'юнкт – це особа, яка готується у вищому військовому навчальному закладі до науково-педагогічної чи науково-дослідної роботи. У царській Росії і Західній Європі вчене звання у деяких наукових установах. Особа, що має це звання помічник професора. Молодий Потебня за 2 роки витримав магістерський іспит і подав на факультет магістерську роботу про декотрі символи в слов'янській народній поезії. І тут він якраз показав не тільки зацікавлення народною словесністю, а й виявив неабияку ерудицію і фахову підготовку. Сам він вивчав і збирав фольклорні та етнографічні матеріали. Магістерський диспут відбувся 28 лютого 1860 року, захист пройшов блискуче, і 15 квітня 1960 року Олександр Панасович Потебня затверджений у званні магістра слов'янської словесності, а його роботу магістерську надруковано за казенний кошт. Ось за такі заслуги було в університеті вченою владою вирішено послати Олександра Потебню як перспективного молодого вченого на дворічне стажування за кордон, зокрема в Берліні. У перші ж роки роботи у Харківському університеті надрукував низку статей, що увійшли до книги «Мисль і язик» 1862 року. 1862 року побачила світ одна з найвідоміших праць Олександра Панасовича Потебні «Мисль і язик» або «Думка і мова». Саме цій праці вчений проаналізував тогочасну найновішу німецьку лінгвістичну психологічну літературу, зокрема праці Гумбольдта. І на цій основі вчений сформулював свою власну концепцію про тісний взаємозв'язок мови з мисленням. На думку Олександра Панасовича Потебні, у мові ніби споконвічно закладений величезний творчий потенціал, що містить досвід народу. Того ж року поїхав на дворічне наукове стажування до Берліна, але через загибель у польському повстанні 63-го братів Миколи і Андрія Потебня перервав стажування і повернувся додому. Після повернення доцент кафедри слов'янського мовознавства і секретар історико-філологічного факультету. Від 75-го року екстраординарний, згодом ординарний професор кафедри російської мови і словесності Харківського університету. Докторський ступінь здобув 1874-го за працю із записок по-русской граматики. Ця праця, за великим рахунком, написана на матеріалах української мови. У ній мова розглядається у тісному зв'язку з історією народу, з еволюцією людської думки. Навіть у своїх працях він писав про те, що розділення, він пише, русского язика, але важливо, щоб зараз, та навіть і в 19-20 столітті, російські мовознавці часто невиправдано маніпулюють тодішньою термінологією. Те, що Олександр Панасович пише «русский язик», для нього це східнослов'янська мова. Зокрема, він пише, що приблизно з 11-го року і раніше цієї східнослов'янської мови мала діалектний характер. І він називає, що це два основні діалекти, з яких пізніше утворилися окремі самостійні. А у нього в родині вже розмовляли російською мовою. І його відправили, от було 3 брата, вони 3 загинули насправді там в польському цьому повстанні, один при дуже дивних обставинах. І мати вважала, ну всі 3 брати вчилися військової кар'єри, а мати вважала, що він такий філолог, знаєте, улюблений, мабуть, був, і відправила його вчитися в Польщу. І він там в 9 років поїхав навчатися до там дядька Причому Польща тоді входила в склад Російської імперії, тобто, власне, в одній країні, але він вивчив польську от в такому маленькому віці і далі вчився там, поки в 16 років не приїхав знову в Україну, в Харків, початку юридичний факультет, потім він зрозумів, що треба навчатися в історико-філологічному і далі вже робив цю кар'єру. Я думаю, про людину, да? Ми будемо говорити про Олександра Панасовича. Ну так, власне, його біографія надзвичайно цікава. На жаль, вона вивчена не зовсім досконало. І або Потебня хотів, щоб ми менше про нього знали, як про людину, або це була воля його дружини Марії Францівни, але вона знищила фактично все його приватне листування. От, і це... Ну, дуже шкода, як ви розумієте. От ті дрібнички, які там десь от по архівах, от я розшукав, інші, їх дуже мало насправді. І вони більшою мірою опубліковані. Але, на щастя, у нього були дуже хороші студенти, і вони написали спогади про Потебню. Не тільки студенти, деякі колеги написали. І от з цих спогадів дійсно випливають надзвичайно цікаві речі. Маленький шкіц до Харкова і до університету. Ну, знаєте, можливо, що в 19 столітті переважала така формула «Харьков-уголок, Москви, Харьков-городок, Москви-уголок». От така формула була, ну, серед такої публіки чиновницької, скажімо, там, купецької, така приповідка. Так от, що пише Потебня про цей Москви-уголок? Він пише, що коли він приїхав до Харкова, то він поринув от в ту саму українську стихію, яка була у нього в батьківській оселі. Да? Тобто от ця українська мова звучала тут, і дуже багато чого було тут українського, насправді. Да? І, звісно, як подібне тягнеться до подібного, то Потебня і притягувався до людей, яким теж небайдужа була ця українська культура. І от був один медик, Потебня, нагадаємо, юрист. Да? До речі, він згадує, що у них такий гурток заснувався, і не було там жодного філолога. Але всі були там з інших факультетів, але от такі, які цікаві були українська література, фольклор, культура в цілому. І вони активно спілкувалися. І от оцей медик на прізвищі Неговський, він дійсно зіграв в його житті колосальну роль. На жаль, знову ж таки, ця постать ще фактично не досліджена. І про нього так тільки побіжно, десь можемо прочитати. Так от, цей хлопець вже на момент зустрічі з Потебнею був доволі таким досвідченим фольклористом. Тобто він і сам добре співав, і записував, от розумів, що це треба записувати пісні, і навіть він знав ноти, тобто він і нотації робив. І до цього якраз от і залучив от всіх цих хлопців. І одного разу, як згадує Потебня, вони перевдяглися, так мовити, так, по-народному, да, і по-простому, і поїхали, це Охтирщина була і Полтавщина, і поїхали з хлопцями в таку собі самостійну експедицію. І записали там дуже цікавезні пісні, причому абсолютно різні, різних жанрів, і жартівливі там були, і календарні, і ліричні, і частина з них, принаймні, була видана. І сам Потебня всі їх співав. Тобто він в родині і тітки, де він жив, там от в Польщі, да, і в батьківській родині, ну всі родичі були співучі, абсолютно. І він всі ці слова, всі ці пісні він знав на пам'яті, і це йому, до речі, знадобилося дуже часто на лекціях, бо на лекціях він не співав, але цитувати він з ходу це міг. І я такий феномен називаю пісенне мислення. Ну, в моєму житті була тільки одна зустріч з експедиційному, з людиною, яка мене вражала отим своїм пісенним мисленням. Я жив у цій бабусі на Сумщині, ну, там, недовго, там, пару днів, але, ну, і раніше там спілкувався так, але от коли я саме жив у неї, то на кожен крок у неї була якась цитата з пісні, розумієте? От ми сідаємо там за стіл, у неї вже є, ми встали, у неї є ще якась цитата. Тобто, ну, буквально там пісні, ну, просто всі в голові, розумієте, да. І от я колись писав там про Шевченка, от у Шевченка теж от було таке пісенне мислення, от він виріс з цього, да. Так от таким був і Потебня, от у нього все це теж просто в голові не затухало. І нічого дивного, що він зібрав цю книжку, от вона, на щастя, була видана невеличким накладом. Там не було зазначено те, що там прізвище Потебні, а там було написано, що видано ці українські пісні коштом Баліної. Ну, родина Баліних – це взагалі для Харкова, для України, це визначні люди. У нас, здається, є меморіальна дошка Миколі Баліну, це її чоловіку, але я би і їй поставив теж, ну, хоч дошку, чи якийсь пам'ятний знак, бо це, ну, певну міру подвиг видати такий твір. І Микола Балін – це засновник взагалі кооперативного руху в Росії, всій Росії, не те, що там в Україні, і теоретик, і практик цього. Тому сьогоднішнього кооператора його от шанують, про нього книжки написані і так далі. Про неї майже нічого не знаємо. Але от вона допомогла видати це, і сьогодні вже здійснено наукове перевидання тих пісень. Ну от, власне, тобто, як він перейшов на філфак, да? От коли він, власне, долучився до цієї фольклористичної діяльності, да, такої практичної, я б сказав, да? І зрозумів, що це душа народу, розумієте, да? То вся ця юриспруденція, вона просто для нього перестала існувати, і він, я думаю, вдався до певних хитрощів, бо він написав заяву. Ну, не так просто було, насправді, перейти з факультету на факультет. Треба було якось поважну причину. І написати просто, що от хочу перейти, ну, треба було якусь мотивацію. І він написав «по желанню родителей». Я не впевнений, що батьки бажали, щоб він став філологом, да? Бо, як ви розумієте, що приносить гроші? Зовсім не філологія, да? От, а саме, от, хто у нас юристи, от, як вони живуть, які в них пенсії і все таке інше. Да? От, так от і все тоді ж так було, тому батьки не могли такого бажати. І тим не менше, от так він, трошки обдуривши начальство, став філологом. І, на щастя, серед тих його викладачів були, ну, були і нецікаві абсолютно викладачі, такі сіренькі, але все-таки були постаті. І серед таких постатей був Амбросій Метлинський. Це був, як пише Потебня в своїй автобіографії, слабенький викладач, чесно кажучи. От. Але людина, яка захоплювалася от, українським фольклором, він видав южно-русський зборник, тобто думи і пісні, тобто він займався, власне, тим самим. Да? І його, як пише Потебня, його розположення завоювати було дуже просто, нужно було просто принести йому пісню якусь записану, і все, він тебе любив, вже і п'ятірки ставив, от, на автоматі. Да? От. Так от такий був Метлинський, писав він під псевдонімом, такий жахливий псевдонім взяв собі, Могила. Ну і не можна брати такі псевдоніми, все погано закінчилося, він покінчив життя самогубством, врешті-решт. Але це буде значно пізніше. А поки що Потебня з задоволенням спілкується із Метлинським, із іншими викладачами і продовжує цю свою діяльність. Він став членом групи громадівців. Можливо, ви чули такі поняття, як, ну, принаймні чули, я думаю, стара громада. Це Київська стара громада, хоча була і Харківська громада. Ну, Київська громада, сьогодні згадували в фільмі, згадували Борис Дмитрович Грінченко, його словник тлумачний української мови. Так от це на кошти оцих громадівців, але це вже було потім, а спочатку ж вони журнал «Київську старину» започаткували, ну багато чого. Так от, до речі, харківські громадівці теж були представлені персонами. Молодий і завзятий наш підприємець Олексій Кирилович Алчевський, який, на жаль, майже не мав ніякої такої офіційної освіти, там пару класів він закінчив, але він був такий самоук і дуже палкий патріот, от він фактично очолював, коли переїхали вони. Це ще ті часи молодості Потебні, приїхали до Харкова, оцю громаду. Ну і інші, і, до речі, з родиною Алчевських Потебня дружив все життя, і Христина Данилівна про нього залишила чудові спогади. Так от, і пише в тих спогадах, який він був красивий. Золоте волосся, грецький ніс, ну, тобто, такий античний профіль, ну, тобто, він був, ну, воно, насправді, видно і тут, бо, дійсно, він був красивий замолоду і вже в такому поважному віці. Так от, Потебня, що зробив як громадівець? Уявіть собі, ну, ці хлопці взагалі були, там був ще такий дуже цікавий Василь Гнилосиров, от таке жахливе прізвище, а людина була дуже хороша. І він, до речі, став першим наглядачем могили Шевченка в Каневі, а був однокашником Потебні, був прекрасний вчитель, теж збирав все своє життя фольклор, і теж мало що з цього видано. Так от, Василь Гнилосиров і інші друзі Потебні написали листа Шевченку, і попросили для українських шкіл, які вони планують відкривати, надішліть дядьку свій буквар. Ну, дядько ж надіслав, розумієте, да? Ну, це було перед смертю Шевченка, але такий шикарний подарунок, і там доволі велика була кількість тих примірників. Тобто, от Шевченко помецнатствував для харківської молоді. Але були ще інші такі азбуки, українські, я маю на увазі, але Потебню, молодого Потебню, не задовольнили ані буквар Гацука, ані буквар Шевченка. Шевченка його не задовольнив, розумієте, да? І він написав власний буквар, де, до речі, не було взагалі нічого релігійного, але були оці реалії, які дуже важливі для засвоєння саме в цьому дитячому віці. Тобто тут він, по суті, виступив як психолог мови. І, до речі, чим унікальний Потебня ще, скажу. Ну, це знають всі філологи, і про це було сказано ще його сучасниками, що він, по суті, в Росії був єдиним філософом мови. От єдиний мовознавець, який цікавився філософськими питаннями. Зараз про них не говоримо, хоча ми трошки на початку про це говорили. Отже, Потебня – педагог, яким він був, так мовити, на кафедрі, як тоді сказали. От що найцікавіше, що він на кафедрі ніколи і не був. Він ніколи не стояв за кафедрою, ну, як, знаєте, зазвичай стоять лектори. А, ну, щоправда, у нього вчилося там лише там 9, там 10, 15 учнів, да? Ну, тим не менше було прийнято, знаєте як, от завжди, ну, от професор Воробйов, як читав лекції, да? Він завжди ставав на кафедру. Знаєте, Воробйов, той, який потім Леніна бальзамував, да? Так от, він став на кафедру, за кафедру, а на кафедрі стояв завжди графін з водою, стакан, і Воробйов наливав цей стакан, випивав. Можете здогадатися, що там була не вода, да? От, потім так дивився на ту публіку, іноді казав якесь матерне слово і взагалі не продовжував лекцію. Да? От, публіка могла не задовольнити, розумієте? Да. От, так от, ну, багато різних історій про викладачів, які от на цій кафедрі там і так далі. Але Потебня взагалі в таку позу, розумієте, да? Тобто, от я такий великий вчитель, я такий великий геній, я от вас буду вчити. Він вчив, він завжди брав стілець і сідав, ну от, тобто, от, якби я зараз це продемонстрував, це було б от між першим, ну, власне, сідав впритул до слухачів, абсолютно. Да? І здивовані студенти, вони писали, що ми взагалі не можемо уявити більш тісного контакту викладача і студента, ну фізичного навіть, розумієте? Да? Але у нього був контакт не тільки, так мовити, фізичний, у нього був абсолютно інший спосіб вести лекції, бо лекції як такої у нього ніколи не було написаної. А більшість викладачів, навіть хороших викладачів, і про це і сам Потебня пише, і його студенти пишуть, тобто за часів Потебні так було і пізніше. Тобто, що робили хороші викладачі? Вони, як правило, писали, ну, якусь таку методичку, яку називали, як правило, який-небудь там долбьожник. От, і студенту треба було от вивчити і задолбіть от всі ці там поняття, да, своєї науки, і от він, власне, про це його і питав, от, чи ти там це засвоїв, чи не засвоїв, да? От, і, відповідно, до цього ставив якісь оцінки. Ну, так цей процес і відбувався. Ну, а лекції деякі взагалі читали, ну, колись там написали за царя Панька, да? Хто вивчив, хто не вивчив, да? Там, по шпаргалці, ну, хто, я думаю, вчилися і в сучасних чи минулих університетах, я думаю, теж зустрічали таких викладачів. От, ну, принаймні у нас, на жаль, теж були такі викладачі, особливо які там читали яку-небудь історію партії, от, і там політекономію, от, що там нічого не міняється, розумієте, да? От, от вони там десятиліттями читали нам всі ці свої з'їзди. Так от, Потебня був пряма протилежність, бо лекції як такої в нього ніколи не було. Але у нього була величезна папка, така тека з різними такими виписками. І він от сідає, так замислюється і, ну, починає там якусь там тему розвивати і цитує. От він казав там, що не треба знати мов, да? В дитинстві, да? А сам цитує і на санскриті, який він там вчив в Німеччині 2 роки, да? І знав дуже добре. Мені, до речі, пощастило, я писав колись, ну, займався, досліджував таку тему «Бібліотека Потебні». Тобто я в своїх руках тримав, ну, те, що залишилося, а це там, ну, здається, понад 250 книжок. Багато з них – це книжки з автографами, це автографи визначних людей. Філологів в першу чергу, причому світового рівня. Ну і всі їх, звісно, тримав у своїх руках Потебня. Так от, і там, звісно, у нього купа, ну, і книжок з санскриту там і так далі. І підручників. Так от, і санскрит, і грецька, і латина, і литовська пісенька, і, звісно, український фольклор він тут же видає. І купа, тобто там за одне заняття звучить, ну, 20-25 мов, І Потебня, до речі, от для чого стільки взагалі? Треба було, можна було б обмежитися 5 якимись прикладами. Да? Ні. От він весь час, це всі згадують, накопичує, вони вже і не розуміють, навіщо він це накопичує. Да? А насправді він ще таким чином, крім того, що він там доводив конкретно на кожній лекції, він таким чином ще доводив і те, що кожна мова, навіть найменшого народу, має таке величезне значення, що коли раптом таке станеться, що вона зникла, це буде втрата для всього людства. Розумієте, так? Да? І він вважав, що таке націоналізм. Націоналізм, справжній націоналізм, да? Це той, тобто є, він це пише, 2 типи націоналізму. Один – це коли хтось так зверхньо, тобто тільки моє, а на все інше я дивлюся зверхньо, розумієте, да? От не хочу це вчити, всі інші там мови погані, да? Наші письменники найкращі і так далі. Да? От це Потебня ніколи не сприймав взагалі от таку позицію. Да? От. А другий націоналізм – це той, який плекає власну мову, да? Але водночас він розуміє цінність кожної. Навіть та, яка нам здається ворожою, наприклад, сьогодні, да, в сучасних там, політичних умовах, да, Потебня б ніколи не сказав, що мова ворожа, розумієте? Мова не може бути ворожою, бо мова – це культура. От, і зникне ця мова, хоча б з нашої свідомості, да, нічого хорошого теж не буде. От, так от, Потебня ж не тільки так мовити, співав такі красиві пісні на своїй лекції, він же всі їх робив на інтерактиві. І задавав питання, як ви розумієте, далеко не кожен студент міг взагалі зрозуміти, що від нього хоче викладач. Да? Тобто одна справа – це вивчити там готовий текст і прийти там відбарабанити, а зовсім інше, коли ти тут спонтанно повинен думати, розумієте? І тому дурні, звісно, ходили до декана, до начальства і жалілися на Потебню. Казали, що він нас не поважає, він надто складно і невразумітельно читає, і так далі, і так далі. І, звісно, начальство, слава Богу, розуміло, хто такий Потебня, рівень його наукових знань, бо, до речі, він був обраний членом-кореспондентом Академії наук, і, взагалі, коли надсилали в університет на рецензію якусь дисертацію чи статтю, тема якої не була близька нікому з викладачів. Але ви ж розумієте, якщо там з іншого університету, чи з якоїсь там поважної інституції, чи з міністерства надсилається рецензія, то кафедра просто зобов'язана її відрецензувати. Да? Якщо там ніхто в цьому не розуміється, що вони можуть написати? Так от, єдина людина, яка виручала факультет, хоча там дуже були солідні персони, от в тих випадках, коли надсилається щось таке, що взагалі ніхто цим не займається. Да? От Потебня, виявляється, міг написати про все це. От, тобто його такий універсальний розум, і як написати, це ж не просто там відписку якусь, да? Він писав абсолютно геніальні такі тексти. Да? От, тому дійсно він був філологом неперевершеним. Ну і теж, от не тільки наука. Наприклад, ще на початку і всередині 19 століття Харківський університет отримав дуже хороші картини, гравюри, шикарну графіку. От зараз Медюрера можемо подивитися, зараз виставка в художньому музеї, підіть, бо її раз, здається, на 2 роки, чи навіть більший інтервал, її тільки показують. Так от, Альберт Дюрер, да? І інші визначні художники, твори яких були передані, Алфьоров був такий, колишній випускник, який пожертвував велике зібрання і так далі. Ну і Каразін ще свого часу купив от ту колекцію Оделунга. І від собі пройшло там, півстоліття, навіть більше, да? І не знайшлося в університеті людини, тобто ну, заснували ще тоді, коли все це передали, такий от музей ізячних іскусств, як це називалося, да? Красних мистецтв. І тим не менше, ну хто там були? Там були доглядачі, люди, які в цьому розумілися дуже так відносно. І жоден науковець ну, не забажав, тим більше за спасибі, очолити цей, ну якщо там хтось очолював, то це було так формально, тобто людина там нічим не займалася, по суті. Да? І от Потебня фактично вперше, залучивши свого друга Чирікова, який працював в бібліотеці, залучивши його як хранителя, от вони зробили опис, вони відмили просто от ці всі запилені картини, вони їх абсолютно нормально виставили, зробили прекрасну експозицію, скульптури поставили в певній логіці і так далі, тобто зробили музей. Да? І от Потебня пише, ну, пояснює там в приватному листі, чому це він зробив. Да? А от він пише, ну кому-то ж надо із університетської тієї спільноти, розумієте, да? Ну, цим займатися. Да? Ну, повірте, йому було чим займатися більш ніж, да? От, але він розумів, що це теж треба. І тому от він реально був директором, фактично першим реальним таким директором цього музею. Ну і... Мікрофон один. Да, ну ми будемо говорити про людину, бо ну, цікавий харківський період, тут є вулиця Потебні, да? Ну, всі знають, да? Дивоча, і поруч Потебні, де він жив, і, наприклад, ну, він дружив з видатними діячами, в тому числі, скажімо, з Дмитром Івановичем Багалієм, і в цьому будинку 9 років. З молодою дружиною Багалій прийшов во флігелі, жив у Потебні, Багалій з дружиною, там народилися дві його доньки перші. Потім, поки він не приїхав, от минулого разу у нас була пані Ольга Багалій, розповідала, правнучка Багалія, а приютів, насправді, Потебня інших. Ну і знав дуже багато людей. Він був людина, яка, наприклад, там могла не вітатися за руку, він був дуже такий, людина, ну, порядочний до якогось перфекціонізму, можливо так сказати. Він не вітався з тими, хто був, на його думку, науково нечистоплотними, скажімо так. Людина честь. От ми бачимо фотографії, а ну зараз ми подивимося відео. Це знову-таки наша доктор філологічних наук Ірина Фаріон, яка так додасть динаміки до нашої розмови. Вона прекрасно розбирає взагалі от Олександра Панасовича з точки зору і філолога, і політика. Звук. То тобі найтяжче буде даватися навіть дуже логічна наукова праця. Ну, і за таких умов продовжував творити? І він за таких умов продовжував творити, і ось розмова, яка відбулася між ним і Овсянником Куликовським. Потебня, пише Куликовський, все більше і більше, цитую, розочаровувався в національній дієспособності своїх земляков. І всі успіхи української культури і літератури, які були налицо, так, тобто очевидні, вважав недостаточними. Тобто він весь час висловлював якісь претензії до своєї нації. Так. Припоминаю один розговор, оставивши во мне сильное впечатление, граничащее с изумлением. Речь зашла о возможных перспективах развития украинской национальности, языка, литературы и культуры. Звернути увагу, як правильно визначено, перспективи нації – це нові економічні типи. Мова, культура і література. Тому один із діячів ХХ століття казав, чекайте, якщо ми не захищаємо нашу культуру з допомогою зброї в руках, що ми тоді захищаємо? Тоді ми нічого не захищаємо. Це є до тих, які сьогодні війну називають АТО. Александр Афанасьевич с некоторой резкостью заметил, что украинское образованное общество упустило благоприятные моменты, что теперь... может уже поздно. Национальность пошла на убыль, захерела. Если бы тогда малорусское общество проявило хоть небольшую долю той национальной инициативы, энергии, которую обнаружили, например, чехи и сербы, то украинская национальность к 70-м годам упрочилась бы настолько, что никакие запреты уже не могли бы остановить ее дальнейшего развития. Уявляете, Осянник Кукулаковський впадає в нерви. Як? Ти не бачиш того, що українці творять, як вони всупереч всьому існують. І каже найважливіший аргумент – це, звісно, Тарас Григорович Шевченко. Що ми знаємо про Тараса Шевченка крізь призму Потебні? Він ніколи не цитує пані Наталію. А його базова праця, мова і думка виходить за рік після смерті Тараса Шевченка. Розумієте? Тобто він жив в ту саму добу, що Тарас Шевченко. Тарас Шевченко в поезії висловлював ті самі погляди, що він у своїх працях, зокрема в праці «Націоналізм», а тут раптом в розмові така реакція. Ось вона, ця реакція. Коли Осянник Кукулаковський став заперечувати, посилаючись на Шевченка, Потебня кинув репліку, цитую, «произнесенную тоном, в котором слышались и ноты национальной скорби, и горечь сарказма. Шевченко – жизненность нации». Етнографічний матеріал, а не нація. Ви знаєте, коли я це читала 10 років тому, оце етнографічний матеріал, а не нація, яка я була зла на Потебню. Думала, як він міг тоді це сказати? Тепер з висоти вже свого політичного досвіду я розумію, чому так говорив Потебня. А потім він сказав, пані Наталю, набагато важливішу думку, ніж ось цю. Коли його хтось запитав, які перспективи в українського народу, в української мови, в українській культурі, він відповів, коли його питають, на запитання, чи можна вважати українську мову і український народ окремішніми, тобто самодостатніми, він відповів, вістимо, коли самі українці того забажають. Ось він, волюнтаризм, який сидів всередині цього чоловіка, який знав оцю фразу Шопенгауера «волю ерго сум» – «хочу, а не існую», а не Декарта «когіто ерго сум» – «мислю, а не існую». Так, тоді я зрозуміла. Оце раціо абсолютно відступає на тлі могутнього, нестримного емоціо. Тому Шевченко є творцем української нації, тому що він починав з ревета стовни Дніпр широкий. Тому Шевченко в кожну другу хаті у вишиваному рушникові. Тому він був містиком. А я смію стверджувати, що Потебні було просто страшно перед силою Шевченкового духу. Потебня був науковцем і про Потебню, я би Потебню означила як про прагматичного романтика, тобто умови в наукових дослідженнях синтез романтичного Гумбольдта і натуралістичного Дарвіна. Якщо Дарвін показував народження видів, то Потебня показував народження слова. Слово, яке розщепилося на іменники, прикметники, числівники, займенники, як на світлинки нашого духу і способу мислення. І знаєте, що він ще нас навчив? Боже, він навчив нас унікальної речі. Він навчив нас дивитися всередину слова. Тобто, якщо ти маєш зараз дуже актуальне слово «стріляти», так, це дуже актуальне слово. Кожен українець має навчитися стріляти у ворога, не тільки з допомогою слів. То ти розумієш, що первісно стріляли з допомогою стріли. Так, бо це стріляти. Якщо ти маєш слово «ручка» і ти дивишся у внутрішню форму цього слова, це те, що продовжує нашу руку. А якщо ти дивишся у вікно і проникаєш у внутрішнє слово «вікно», то ти бачиш «око». А якщо ти дивишся в англійське слово «window», то ти бачиш всередині цього «wind», «септовітер». І за цим стоїть Потебня. І за цим всім стоїть Потебня. Він був перший, який етимон, це первісне значення слова, назвав внутрішньою формою. Він був перший, який сказав, що слово має фонетичну оболонку, слово має значення, але слово має найважливіше – мотив називання. Він сказав, що мотивація – це королева усього. Це був чоловік, який шукав глибинних мотивацій, пані Наталю. Він копався у собі, він розумів, що його портети – внутрішній світ. Господи, я чужину було тяжко в цю добу. І він знайшов, пані Наталю, вихід, як не вмерти. І щоб не вмерти в цій російській імперії, яка оголосила вирок його народу і його мові, він вирішив перекласти Одіссею Гомера українською мовою. Він розумів, що цього ніхто ніколи не опублікує, тому що це українською мовою. А тексти своєю наукою писав російською мовою. Звісно, що кожен науковець хоче мати опубліковані твори. Але більшість його праць, зокрема фундаментальна мова і народність, вийшла по його смерті в 1895 році. Дружина продавала все, що могла, аби вийшов третій і четвертий том, грандіозний томищик, це по 600 сторінок, записок ісурської граматики, тобто української мови і російської мови. Тобто містична і магічна постать, яка вчить нас, що наука – це заглиблення. І що наука – це синтез раціонального і обов'язково ірраціонального. Бо лише суто раціональна дорога веде до розпачу. Веде до розпачу, так. Ну, філологічні, мовознавчі речі, вони дуже складні. Дійсно, там такі Тамяра, але він... Те, що я казав на початку, два періоди в житті. 63-й рік, коли він був, Христина Алчевська згадує, він був, портрет бачив, молодий, красивий, дуже такий активний, а потім він став песимістом. От після того, як загинули його брати, як почали знищувати українську мову Валуєвським указом, потім циркуляром, і потім поразка польського повстання, і він став абсолютним песимістом. Він закрився повністю і нікого не приймав. Він там вдома приходили до нього тільки його друзі. Тобто він з сторонніми не намагався якось спілкуватись. І займався наукою. Шалено і дуже дали. Він працює. Не знаю. Працює, так? Працює. Ну, не зовсім нікого не приймав. От якраз кого він приймав, так це були студенти. Студенти і друзі свої, так. Тільки... Своїх. Так. І що цікаво, ну от у мене є стаття «Потебня педагог», і я думаю, що її можна знайти в інтернеті. І, зокрема, я там наводжу такий факт з спогадів одного з учнів, що Потебня – професор, академік, ну, тобто от така там, його всі боялися страшенно, насправді студенти, страшенно боялися, бо він до людей, які не хочуть думати, він був дуже суворий. І от один пише, що як скаже тобі на іспиті, надіюсь, що я вас більше не увіжу, то от хоч переходь на інший факультет, і реально переходили. Бо, крім нього, нікому не можна було здати цей предмет, як ви розумієте. Все. Філологія закінчилася на цьому. Ну, може, на щастя для... Так, він студентам казав, коли вони щось там на іспиті відповідали, каже, нікому не говоріть, що я ваш вчитель, бо ви мене опозорите. Те, що ви туди несете. Коли студент ніс якусь там дурню, то він міг сказати так. Пожалуйста, говорите тише. А то, если нас кто-то услышит, подумают о нас очень плохо. Ну, а ще був саме цей такий вислів, що «хорошо, я вам поставлю удовлетворительную отметку, но дайте мне слово, что никогда никому вы это не повторите, потому что если вы это повторите, то все подумают, что и не говорите, что вы учились у меня, потому что иначе все подумают, что Потебня дурак». Да, ну вот такие у него были вислови. І дійсно, наскільки він все-таки був суворий і реально не пропускав той планктон такий, розумієте, да? От настільки ж він був і добрий, і щедрий до тих студентів, які, ну, тямили, розумієте, да? І, чесно кажучи, я сьогодні не уявляю нікого з своїх колег, професорів, хто міг би, дізнавшись, що якийсь там студент захворів, піти до нього додому, принести йому харчів, можливо, там гроші залишити і так далі. А Потебня це робив. Причому це робив не так на показ, розумієте, да? А втіхаря, щоб про це ніхто не знав, не розголошував це таке. Да? Тобто от своєї цієї висоти до тебе приходить Потебня. Просто можна впасти і вмерти. І лекції, я перепрошую, він, згадували його учні, що він чудотворив ці лекції. Так і він розкладав оці свої папери І це був акт містики. Шевельов, згадуючи, через 40 років після того, як він уже навчався, дух Потебні ще в університеті вітав. Так, і дійсно, от в чому його специфіка була, розумієте, да? Бо він, коли приходив на лекцію, ви зрозуміли, да, що в нього не було готової, не те, що лекції, у нього не було навіть готової думки про це. Тобто він брав якусь проблему і починав її осмислювати за допомогою учнів. Тобто вони ставали фактично його співавторами цієї нової концепції, і йому було цікаво, ну і їм, ну тим, хто могли з ним якось вступати в цей діалог. І от в цьому була фішка. Ну і, до речі, у нього теж була така приповідка, він іноді розповідає, потім каже: «Не понімаєте?» «Ні, не понімаємо». Ну, думають, що вони будуть йому пояснювати, да? «І не понімаєте». Да. Так от, чому він так іноді казав «і не понімайте»? Це теж була його коронна така фраза, його улюблена думка така, що кожне понімання є в то же время непонімання. Чому? Як Потебня пояснював, потому что если бы каждый из нас при произнесении определенного слова понимал бы его вот тютелька в тютельку, как вот человек произнес, да, то спілкування було просто неможливе, розумієте, да, і нецікаве абсолютно, розумієте? Тобто це для машинного інтелекту це важлива така штука, да, для комп'ютерів, да, а для людей ця стандартизація – це просто смерть. Смерть культури, смерть мистецтва і смерть, ну, в реальному спілкуванні, да, і в тому-то і цікавість. І от ця часточка, так мовити, от нерозуміння, тобто цього іншого, що є в кожному з нас, от воно і робить, ну, реально живим, нормальним спілкуванням. Ну, це був напрямок такий, психологічна філологія. Так, тобто, він був засновником. Засновником напрямку величезного. Але у нас... Це називається Харківська філологічна школа. І пізніше там люди могли жити в інших містах, і в Москві, там, і де завгодно. Але все одно це все базувалося на Потебні, вона називалася Харківська. Вони потім видавали ще такий журнал «Вопроси психології і філософії». Тобто це було дійсно... Ну і ці його учні, і Харциєв, і Лєзін, і інші, ну, реально заклали підвалини і сьогоднішнього от того, що в цьому напрямку є. У нас є там фотографія почерка Потебні. Він переклав наприкінці, власне, свого життя «Одіссею» українською мовою. Ви розумієте, яка була трагедія? Тобто українська мова заборонена. І він нічого не може робити. Він працює над словом о полку Ігорів. Його коментарі вважаються класикою. Оце його почерк, і це напрямок, як Одіссей рухався. Це він так намагався зробити. От ми знайшли. Але, ну, от в умовах повної заборони жодного українського слова не написав. Да? Все російська мова. Він намагався чинити спротив, писати статтю о націоналізмі. Причому він її там ховав в якісь інші роботи, щоб ніхто, щоб ніхто не побачив. Тобто його настільки намагалося зламати, але він чинив такий спротив. Це, ну, така внутрішня драма була колосальна, мені здається, його. Ну і ще трошки про Потебню як людину. Ну, ви зрозуміли, що він жив доволі довго у... як називалося, цивільному шлюбі, да? Бо чоловік не давав і розлучення, і, ну, дитину забрав. Так? Ну, на щастя, у них от якраз була гармонія з Марією Францівною. Її в деяких документах ще можна побачити Володимирівна, бо батько прийняв православ'я і відповідне ім'я Володимир, тому вона то так фігурує. От. Але вона якраз була просто ідеальною дружиною, бо вона створювала, ну, от те гніздечко родинне. І Потебня, до речі, був хорошим батьком. І, ну, от та вулиця Підгірна, бо Дівоча, фактично там його будинок був, він і туди виходив, да? На обидві вулиці. І вони там заливали каток. І діти там ковзалися, да? На ковзанах. І вчили батька теж кататися. Да? От Потебню на ковзанах ми якось не уявляємо, а от а треба, бо це є в спогадах, тобто от таким він також був. Ну, а ще у них там був такий палісадничок невеличкий, таким штакетничком огороджений, і Потебня завжди в такий літній час він вирощував троянди. І дуже любив там коперсатися, і коли приходили гості, ну, бувало таке, що гості його там приходять до нього, а він там з чимось там коперсається в тому своєму палісадничку. Він каже, ну, проходьте, да, я зараз. От, і вже вони там сидять десь там, можливо, п'ють вже чай там і так далі, то от він до них приєднувався і питав: професором не воняет? Да. Ну, тобто він був нормальною людиною. У нас є фото його дітей, вони науковці, причому дуже такі потужні. Один ГОРЛРО проєкт розробляв на хвилиночку. Да, до речі, він був професором Харківського політеху. І... Двоє дітей було в нього там. Так, і це Олександр Олександрович Потебня. І дійсно він... От по електриці пішов. От вони, да. Так. А другий син був, ну, про цього ми говоримо, а другий син був ботаніком, і він працював і в Нікітському ботсаду, і в університеті. І, Володя, а є у нас оці... будинки цауни. Так, у нас є будинки. Зараз покажемо. Я хотів, щоб ми ще побачили, коли дружина його, Марія, пішла до нього, вона не просто сама прийшла, вона привела свого племінника, Манжуру. Та? І треба про нього сказати. Тобто прийшла з дитиною в його будинок, а Манжура – це, ну, видатна постать. Іван Манжура – неймовірна постать. От я якраз з Шевельовим листувався з приводу Манжури, бо він мене просив деякі деталі про нього. Потебня його виховав таким, яким він став. З'ясувати. Ну, я там дещо розшукував. Так от, Іван Манжура, хто не знає, це не просто прекрасний український поет, а це супер фольклорист, суперетнограф, і дуже шкода, що далеко не все збереглося з того, що він записав, а я знаю, що ще було, крім того, що видано. Тобто це абсолютно неймовірна постать. Але він, на жаль, був людиною нещасною, в тому сенсі, ну, у нього було таке дитинство, у нього батько був п'яничка. І фактично він ріс без матері. І батько заробляв тим, що, ну, щось там ходив по людях, там переписував, ну, от така у нього була. Ну, і тягав з собою ж цю дитинку, да? І, звісно, що там щось заробить і в шинок. Ну, а цей же тут сидить, все це, да? Ну, з одного боку, це добре, бо він весь фольклор там засвоював, да? Розумієте, в тому шинку. Всі ці пісні знав на пам'ять і так далі, да? Ну, а з другого, що він бачив все своє дитинство, да? Ну, коли він вже виріс, то він, до речі, з Сумцовим навчався в другій гімназії. Тобто спочатку його там, ну, дуже класну таку гімназію. Це, знаєте, напроти, збоку, там автостоянка, де Благовіщенська церква. Да? Але він там витримав, здається, рік чи два, ну не більше. І був виключений з цієї гімназії, ну, не тягнув він це діло. І хоча Сумцов про нього дуже добре згадує, і теж, до речі, помагав. І Потебня його виховував, власне. Да. А Потебня, дійсно, його там деякий час, не весь, але деякий час він жив у Потебні. Ну і пізніше вже, коли той вже, ну, був дорослим, то після своїх мандрів, ну, а він там на Тернославщині переважно ошивався. Хоча він багато де мандрував, він теж, от як батько, вів таке трошки мандроване життя, ну і також закладав дуже сильно. Ну і от з цим були проблеми. І от Потебня, як згадують, коли той приходить, то він його садовив напроти. І так, це, здається, сам Манжура писав в одному з листів, що виганяв з мене біса. Тобто проводив таку виховну роботу, да, щоб він не пив. От, ну, можливо, там на якийсь час це допомагало. Ну, той мандрував, потім він приходив до них, той Потебня давав гроші, як завжди, допомагав. І да, потім видав за власний кошт, видав книжку самого Манжура. Да, він і сприяв його виданню, От є теж листи Потебні до чоловіка цієї Олени Штейн, Петербург, щоб той посприяв, щоб дали дозвіл цензура на видання української книжки. І дійсно дали, і він видав. Ну, до речі, ще тоді вже треба сказати, що він зробив корисного, ну, той же і Квітка Основ'яненко, бо саме Потебня був видавцем, певною мірою текстологом, коментатором фактично першого видання наукового «Квітки». Гулак Артемовський теж завдяки йому побачив світ. Навіть малорусські лічебники XVIII віка, журнал «Київська старовина», це є в інтернеті, можна подивитися, теж він знайшов дуже цікаві українською мовою лічебники, розумієте, да? Місцеві, і опублікував в «Київській старині». І ще одна його теж дуже важлива посада. Справа в тім, що Потебня був одним з засновників Харківського історико-філологічного товариства. І він був не першим його головою, але фактично дуже скоро він їм став. І доволі довго він його очолював, там років 13, здається. І не просто, знову ж таки, формально очолював. Це товариство видавало свої збірники, проводило такі зібрання наукові. Тобто це була величезна робота. І ну, це щастя, знову ж таки, що секретарем історико-філологічного товариства був учень Потебні Микола Сумцов, про якого я розповідав на минулій лекції. Ну, хто не був, не чув, є запис, можна подивитися. Да? Микола Федоровича ім'я носить наш історичний музей. І тим не менше, і, тобто, Сумцов брав на себе левову частку роботи, але все одно керував, звісно, Потебня. І його роль дійсно в історії Харківського університету, в історії Харкова, вона настільки величезна, що ну, реально це сором, що у нас є сьогодні тільки табличка, причому... Ну да, давайте ми подивимося. Да. У нас є фотографії таблички, є вулиця Потебні, да, в центрі міста, хоча мало хто її знає. А оцей будинки, тобто це цікава історія. Розкажіть, Михайло Михайлович. Ну, я можу показати, є така колишня випускниця Харківського університету Віра Франчук, і вона написала дві книги про Потебню. Ну, от у мене, так мовити, її перша книга, і, ну, кому цікаво, підійдіть, можете подивитися, тут є фотографія будинку Потебні, це зараз вулиця Потебні, 4. Як він виглядав, ну, ще в якісь там 80-ті роки. Зараз, ну, тут можна було вимкнути світло, я думаю, погано видно, але тут дивитися нічого насправді, бо будинок перебудували і він в жахливому стані. Є в хорошому стані той невеличкий будиночок, який належав Потебні і де жив, от якраз до того, як переселився на вулицю, яка зараз носить ім'я Багалія, Дмитро Іванович Багалій, а це тоді була технологічна вулиця. От він там жив, тобто Потебня здавав, ну, на квартири цей будинок. Крім того, там жив, до речі, такий прекрасний архітектор Хрустальов і викладач Харківського технологічного інституту ХПІ. І Хрустальов – це людина, яка нам побудувала старий цирк, ви знаєте, да? Який називався цирк Гріке. І ще в гіршому стані вулиця Потебні, 10. Це будинок його сина Андрія. Він, я його дуже добре пам'ятаю, ще одноповерховим, таким, як він був до, ну, за часів власника. Але цей будинок зараз надбудували, і в ньому фактично, ну, абсолютно пізнається ця будівля. В ньому була така фішка, в ньому була така кругла кімната, бібліотека. Це бібліотека така кругла. І були спеціальні зроблені такі полички, да? Ну от саме такі, от, неймовірні якісь, ну так, за спогадами. Ну, я ще знав жінку, тобто це от яка родичка. Ну, оце 10, будинок 10, Потебні 10, сам тут. Ні, це, здається, 4. А 10, да. А ну, і, цікав... да, і, ну, і найцікавіша історія з, ну, покажіть спочатку ці замки, так звані замки. Юлі Цауне, ні, ну, а же вони були, там, замки. Ну, ті замки, що мені надсилали, Володя. Ну, розказуйте про дошку, да, вона цікава. Ну, коротше кажучи, на вулиці Дівочій є так звані замки, про яких написано так. Ну, власне, от один ви тут бачите. А поруч, ну, більш відомий, це... Я думаю, всі бачили на Дівочій, там, де спалах був клуб колись. Ну, такий, ну, там красивий будинок. Та... Ну, другий там більш такий впізнаваний, я б сказав, відомий. Ну, коротше кажучи, про ці споруди у нас, ну, є така міфологія, яка переважно там серед екскурсоводів існує. Вони різну дурню про це розповідають. Ну, і табличка ще більш дурню про це пише. Давайте її побачимо. Да, от що тут написано. Ну, перше слово мене просто вбиває, бо це написано, що готичний прибутковий будинок. Ну, знаєте, якби у нас була справжня готика, ну, це було б дуже круто. Але готика, як ви розумієте, це середньовіччя, це якесь там 12 століття. Да? Ну, Харкова тоді ще не було. Тому яка готика? Це все називається неоготика, розумієте, да? Або там модерн з готичними неоготичними елементами, да? Тобто не з датами, з прізвищами архітекторів, ну і все таке. І, ну, от про Слатіна я колись розповідав, ну, це не в цій структурі, читав лекцію про Іллю Слатіна. І якраз теж наводив табличку, яка висить, ну, підіть на неї, подивіться, вулиця Пушкінська, 55А. От що ви там прочитаєте? Що Слатін, Ілля Слатін – це наш видатний композитор, засновник музичного училища, консерваторії там, і так далі. Там написано, що Слатін там жив з 1871 по 1931 рік. Так, Слатін приїхав до Харкова у 1871 році, але на той момент цей будинок ще не був навіть споруджений. Розумієте? Ну, при цьому бажанні він там жити не міг. Розумієте, да? І я от якраз в цій лекції розповідав, де і коли жив Слатін в Харкові, на яких вулицях і так далі. Ну, от, сподіваюся, скоро про це напишу. От. А тут та сама історія. Бо в 1903 році, на жаль, Олександра Панасовича вже давно не було на світі. І ми ж не уявляємо, що він з того світу, да, послав таке завдання Юлію Цауне, да, споруди мені там будиночок в готичному стилі, да? Да, забабахай. От. Ну, звісно, що це не він, а це його син, доцент Харківського університету Андрій Потебня, який, як ви розумієте, був названий на честь брата Андрія. От саме він і побудував такі шикарні прибуткові будинки. Андрій, на жаль, помер у 1919 році, але у 1922 році радянська влада, от наскільки ще авторитет Потебні був такий от великий у Харкові, да? Ну, я не думаю, якби Потебня дожив до приходу радянської влади, що він би так її вітав. Да? От навряд чи. Але університет взагалі, як ви знаєте, ця влада знищила, як такий буржуазний осередок, ну, які там університети, і заснувала так зване ІНО, ну, чи хіно, як це у нас називалося. В Києві було кіно, а у нас ІНО. Так от, Харківський інститут народної освіти. І от цей інститут носив ім'я Потебні. Розумієте? І, ну, потім ця структура зникла. І, до речі, і досі в Харкові ніщо, ну, крім вулиці, ім'я ніяка інституція не носить. А мало б носити, хоч бібліотека яка-небудь, розумієте? Да? От. І влада радянська видає наказ згідно з яким, на хвилиночку, отой будинок, ну той, який ви можете подивитися у мене тут в книжці, автентичний, де жив якраз Олександр, той професор технологічного, ніхто його не може націоналізувати, тобто родині він віддається от, на пошану. Правда, в них були думки, дуже хороші, до речі. Вони хотіли, щоб пізніше там була якась така комуна чи науково-дослідний інститут, ну от як у Багалія, от щось таке вони там думали створити. Ну, на жаль, таке не створили. Але, тим не менше, це повинна бути якась така культурна інституція. По-друге, от той будиночок, який от зараз, я кажу, надбудували, це 10-й номер, теж залишається у дові Андрія, так? Ну і ще були там постанови, видати його праці і так далі, так далі. Тобто радянська влада намагалася щось зробити, але знову ж таки такий парадокс, що в Харкові, ну от я приніс, кому цікаво, можете подивитися, виходили деякі там збірники тез, статей, ну більше, правда, в Києві, конференції потебняцькі читання у нас час від часу бувають, бібліографію видав університет. Ну, тобто, щось є, але насправді книжки праць Потебні, тобто от повного зібрання творів, да? З 1946 року Академічний інститут української мови носить ім'я Потебні, розумієте? І я там в Фейсбуці показував фотографії, це величезна будівля така. Ну, да, це... Академії наук. Академія наук, Інститут мовознавства імені Олександра Потебні. Да, вони там один поверх займають. Так от, інститут, який носить ім'я Потебні, не спромігся видати повне зібрання творів. Ну, як і вся наша академія, і як наш славетний Харківський університет. Да? І є твори, які, ну, важко дістати, наприклад, в тому ж Харкові, да? Ну, ми знаємо за якимись там фрагментами, ну це ж Потебня, розумієте? Тобто давно вже все треба було зробити приступним, ну хоч цифрові якісь там копії, якщо там не можна видати, да? От. Але це ж не зроблено. Ну, тобто, знову ж таки, як і на кожній нашій зустрічі, говоримо, що Харків в боргу перед своїми титанами. Ну і щоб не закінчувати на цій ноті, то чи ми ще ні, закінчуємо, ну, да. Да, закінчуємо, да. Одну, ну, таку цікаву фразу з спогадів, навіть не спогадів, це статті. Навіть не статті, це лекція була Потебні, і це хтось зафіксував. Але Потебня потім це так філологічно все там проаналізував, але ми не будемо цим займатися, просто сам факт. Був один хлопчик, якому, ну, який приїхав в Харків погостювати. І так йому не хотілося їхати з Харкова, а його вже увозили залізницею. І він сидів вже в вагоні, і вже коли потяг так зрушив, то він сказав: «Бідний Харків». Ну, тобто він себе пожалкував, да? А сказав: «Бідний Харків». Я так дуже часто думаю: «Бідний Харків». Да. Бідний Харків, насправді, от Марія Францівна, вона дійсно спалила всю його особисту. І невідомо чому. Чи це був заповіт самого Потебні, чи вони так боялися. Дійсно, те, що казала Фаріон, тут є над чим подумати. 130 років з дня смерті, 29 листопада за старим стилем, 11 грудня за новим. І подивимося, як взагалі українська, не знаю, спільнота, скажімо так, на владу ми не дуже сподіваємося, буде відзначати ювілей, тому що от слова Забужка, що Харків має там Сковороду, Шевельова і Потебню в кожному столітті по генію, вони абсолютно правильні, але що б там не казав Ушкалов, от нещодавно прекрасно, можна подивитися в інтернеті, Сковорода і Потебня, величезна його лекція. Щоб не казав Шевельов, як він і досліджував, і піднімав його до небес. Щоб не казала Забужка, ну, мало хто, на жаль, знає Потебню. І це велика проблема. Але думаю, що будуть відкривати, і дійсно нема неповного зібрання творів. Дякуємо Михайлу Михайловичу за сьогоднішню нашу лекцію. Дякую всім вам і до нових зустрічей. Да, до побачення. А я вас запрошую на ще свої заходи, можете записати. Це Це 2 числа. Ми відкриваємо фотовиставку «Міста Зіниди Серебрякової», 5 година, Держпром, 4-й під'їзд, галерея мистецтва Слобожанщини. 8 числа я там читаю невеличку лекцію, показую фільм теж на цю тему «Міста Серебрякової». Подивимося її роботи, які вона створила в Лондоні, в Марокко, у Франції і так далі, в Харкові в тому числі. Ну, я прокоментую. Це 5 година, 2 і 8 грудня. І ще буде 3 числа. Чичибабін центр, вулиця Скрипника, 7, здається. Це буде вечір пам'яті теж такої непересічної людини і мого товариша Олександра Охріменка. Визначний педагог, філолог, теж про нього поговоримо. І в інтернеті можете почитати мою статтю про нього. І російську мову в газеті «Время», чоловік, який жив поезією, якось так називається. А? Да, не так давно пішов з життя. І ще, це буде 17:30, 3 числа, 3 грудня. Ну і 22-го у мене аж 2 події. Це буде Серебряковське Різдво в бібліотеці імені Станіславського о 16-й годині. І я раджу прийти, бо там не тільки і не стільки я, можливо, буду, а я буду запрошувати своїх друзів, в тому числі і молодих, я думаю. Тобто там буде і музика, і різні ігри, і шаради, і все таке. Це 16-та година, інженерний провулок 1А, бібліотека Станіславського. І в цей же день дуже раджу прийти, це просто по життю, треба, я б сказав, і корисно. Це Пушкінська, 62, центр народної творчості, культури і мистецтва. Це буде моя лекція, ну не зовсім лекція, це називається «Етнографічні посиденьки». І, здається, вже там 6-та якась тема – «Різдвяна магія». Тобто, що треба зробити, щоб вас весь рік ніхто не лаяв, щоб ви були багаті, реально здорові і так далі. Це знаю тільки я, оскільки я це досліджував. Тому приходьте і всі секрети вам розповім. Це буде 18:30. Дякуємо. Ну, а другого...